Цукровий діабет першого типу діагностують переважно у дітей і підлітків. Однак такий діагноз можуть встановити і дорослій людині віком старше 30 років. Уся справа у порушенні функції імунної системи. Це може статися внаслідок інфекційного захворювання або ускладнення після нього. Саме тому дуже важливо бути уважним до самопочуття дитини. Якщо вона різко схудла, занадто багато п'є і часто бігає до туалету, то саме час звернутися до лікаря і здати аналізи на рівень глюкози в крові. На жаль, в 22-му році 41 дитина вперше захворіла діабетом. І якщо говорити про минулі роки, то, на жаль, від 40 до 50 дітей кожен рік вперше отримує діагноз цукровий діабет першого типу. Це дуже багато, це тільки в місті. І стільки ж в Одеській області. Тобто можна сказати, що в Одеському регіоні біля 100 дітей щорічно починають хворіти на діабет першого типу. Тому хочеться якось їм надати більше інформації, тому що для батьків і дітей треба більше інформації, що сталося з організмом не так, що підшлункова залоза перестала продукувати, виробляти інсулін. Зараз тільки в Одесі 351 дитина має діагноз цукровий діабет першого типу. Оскільки це захворювання є інсулінозалежним, необхідно постійно контролювати рівень глюкози в крові. Мета лікування – вирівняти концентрацію глікованого гемоглобіну так, щоб знизити ризик появи тяжких ускладнень. Для цього треба постійно контролювати стан дитини. Саме тому й було відкрито при дитячому консультативно-діагностичному центрі імені академіка Резніка кабінет школи діабету першого типу. З грудня 2021 року ми опікуємося їм, ми надаємо їм психологічну підтримку, ми надаємо їм підтримку навчання, коригування в плані лікування чи їжі. Ми сьогодні ставимо моніторингові системи для того, щоб дитина та її батьки бачили постійно, цілодобово, який рівень цукру в крові дитини. Вони знають, коли підколоти інсулін, яку дозу підколоти інсуліну. Іноді ми можемо завдяки цій моніторинговій системі поміняти сам інсулін. Це дуже важливо. Дуже важливо втримувати діточкам в правильному коридорі цільові показники цукру. І тоді така дитина, вона прийде в доросле життя без діабетичних ускладнень. Отже, діабет першого типу – це не вирок, а особливий спосіб життя. Дотримуючись лікарського призначення і етапів обов'язкового обстеження, дитина може активно розвиватися і рости без будь-яких наслідків.